Отже, ви вважаєте, що дуже мала ймовірність того, що Венеціанська комісія схвалить документ в такому вигляді, в якому він є зараз? Ну, Венеціанська комісія не схвалює документи. Вона скаже ті-то норми. Вона дає рекомендації. Вона дає рекомендації, але вона не оцінює закон в цілому. Вона може сказати, що ті-ті-ті норми відповідають міжнародним стандартам, практики застосування виборів, належні практики застосування виборів, а ті-ті-ті норми, вони є суперечливі. Вони не зовсім є. І от вона цей висновок, я думаю, в такому вигляді і подасть. І вже питання українців і законодавства, чи враховувати ці рекомендації, чи ні. Тому що, є певні речі, які є рекомендаціями, в тому числі ОБСЄ, але застосування в Україні вони мають досить негативний зворотній ефект. Дуже простий приклад. В всіх рекомендаціях ОБСЄ була рекомендація, що партії, які делегували людей в комісії, не повинні їх відкликати, бо ми завжди перед виборами бачимо, що партії відкликають комісії. Зараз ця рекомендація знайшла своє відображення в законі. Дійсно, партії, якщо вже подали людей в комісії, вони не можуть їх відкликати. Але що показує українська практика? Що цих людей, які подані однією партією в комісії чи кандидатом, дуже легко перекуповують конкуренти, просто дають їм більше грошей. Це корупція. І вони фактично стають верзнаками інтересів не тих, хто їх делегував, а їх конкурентів. В таких випадках партії відкликали своїх представників і вводили в комісії нових. Зараз закон забороняє це робити, хоча це є виконання європейських рекомендацій. Тому, в ідеальній системі, в ідеальних політичній системі, де нема корупції політичної, всі ці рекомендації, вони, звичайно, працюють. На жаль, в Україні є свої винахідники, що будь-яку навіть прогресивну норму з закону знайдуть, як використати з поганою метою. Угу. Дякую, пане Олександре. Ви вже сказали про таку норму, як голосування на дому, що відкриває шлях до фальсифікації. Які іще шляхи до фальсифікації є в цьому законопроєкті? Ну, я би не казав, що він аж дає аж так багато шляхів фальсифікації, власне, волевиявлення вже в день голосування. Він дає дуже багато переваг певним кандидатам на етапі кампанії. А ще одна норма, про яку я забув сказати, цей закон, на відміну від, скажімо, діючого закону, він чітко не зобов'язує Центральну виборчу комісію друкувати бюлетені з формами захисту. Він тільки лише каже, що бюлетені там мають бути захищені. Якщо ми пам'ятаємо норми діючого закону, там дуже чітко прописані форми захисту бюлетенів, і тільки два поліграфічних підприємства в Україні можуть ці бюлетені друкувати. Зараз, якщо цей закон залишиться, законопроект буде законом в тому вигляді, ЦВК теоретично, я не знаю, як воно поступить, зможе замовляти бюлетені в інших друкарнях, тому що закон не передбачає дуже чіткого вичерпного переліку захисту бюлетенів. Згадайте місцеві вибори, коли ці бюлетені валялися пачками, там їх було більше, там їх було менше, бо на місцевих виборах закон теж не передбачає захисту бюлетенів. Сподіваюсь, цього не буде. І Центральна виборча комісія все-таки врахує всю попередню традицію і буде замовляти бюлетені там, де вона завжди замовляла. Але добре, щоб це було прописано в законі. Наступне – внесення в списки в день голосування. Зараз, якщо людини нема, то через суд в списки людина може бути внесена. З одного боку, це гарантує право тих, кого не є в списках, проголосувати, але в нас є реєстр виборів, який вже вложені мільйони грошей, який вже працює там 3 роки. Він і створився для того, щоб день голосування не можна було, щоб списки закрили, жодних змін в них не вносили. Зараз закон це передбачає. Сподіваємося, що все-таки там це процедура складна, через суд і так далі. На цьому етапі зловживань не буде, але теоретично закон дає можливість це робити. Угу. Дякую. Пише читач сайту «Обозреватель» Борис. Надо придумать такой закон, чтобы исключил все фальсификации, иначе все блеф. Отже, які норми закону варто? Ну, це я вже 10 років повторюю. Жодним законом виключити фальсифікації не можна. Можна там максимально законно зарегламентувати кожну процедуру, передбачити дуже велику відповідальність. Все одно
У нас же юристи в штабах думають не як виконати закон, а як обійти. От поки у нас кандидати, політики, партії почнуть думати не про виконання законодавства, а як і обійти, доки жодними законом ми чесні вибори не зробимо. В європейських країнах, де висока політична культура, закон про вибори – отакий тоненький зошит. Там прописані якісь дуже загальні речі, виборча система і так далі, і так далі. Там нема жодних захистів для бюлетенів. Бюлетені вільні, там можна по пошті конвертом відправити бюлетені проголосувати, я вже не кажу про інтернет, бо там нікому в голову не приходить фальсифікувати. На жаль, українська політична культура, і зараз ми бачимо певний відкат від тих виборів, які були у 2006-му, навіть десь в 7-му роках, які були більш-менш відповідності до демократичних стандартів, ми бачили кожні наступні гірші. Президентські були гірші, ніж попередні парламентські, місцеві гірші, ніж президентські. І якщо у нас така тенденція буде продовжуватись, жодними законами, звичайно, ми демократію в Україні не побудуємо. Дякую. У нас є запитання в залі. Пане Олександре, як вважаєте, яка ймовірність того, що в Україні будуть призначені позачергові парламентські вибори? Ну, я вважаю, невелика ймовірність, я б її прирівняв близько до нульової, тому що, ну, немає в цьому зацікавлених фактично нікого, навіть в опозиція не зовсім готова до виборів. Тому ймовірність така завжди лишається, безперечно, можливо, певні політичні, економічні кризи, які нас чекають, наприклад, на осінь, можуть прискорити ці процеси, тому що, насправді, ситуація в Україні розвивається не зовсім позитивно. Ну, але я б не допускав дуже великої ймовірності. Кілька експертів вважають, що саме тому, що опозиція не встигне підготуватися до виборів, наприклад, у листопаді, саме тому провладна партія регіонів зацікавлена в виборах якнайшвидше, тому що її рейтинг нібито падає. Ну, рейтинг дійсно падає, але я думаю, що чим більше є часу, тим більше є можливості цей рейтинг відіграти. Такі думки є, але я думаю, що вони не готова країна до виборів, тому я думаю, з тими взагалі, з ким доводиться спілкуватися, з політиків, всі вже націлені на 2012 рік, всі вже починають працювати з округами, домовлятися за місця в списки, тому це дуже форс-мажорні обставини мають відбутися, щоб вибори відбулися раніше. Тобто передвиборча кампанія фактично вже розпочалась до виборів у 2012 році? За великим рахунком так. Тобто ми вже бачимо. Скажімо, не почалась кампанія як така, почалось там аудит, прицілювання до округів, обрання округів, якісь там вивчення, є там шанси, нема, домовлення з владою про підтримку або не підтримку. А я думаю, вже з осені фактично багато хто буде працювати в такому хай м'якому, але в форматі виборчої кампанії. Вже якісь будуть акції, подарунки, фонди почнуть працювати благодійні і так далі, і так далі. Це вже з осені. Дякую. У нас є запитання. І заключне запитання в нашій прес-конференції надійшло від читача сайту обозрівателя Віктора. Можна ли під кожною народною в лапках власть приймати удобний для неї закон? Да і нужны ли ці вибори для простих людей? Вибори в місцеві органи влади показали, що вибирає не избиратель. В принципі, нужны ли так називаємо вибори? Ну, вже із циклу риторичних питань, безперечно, потрібні. Повторюсь, скажу банальною фразою, що демократія має багато недоліків, але ніхто краще нічого не придумав. Бо там, де закінчуються вибори, погані, недемократичні, можливо, все, там починається гірш, там починається диктатура, авторитаризм. І тому не треба не думати, як не проводити вибори, треба всім разом владі, політикам, громадянам, ЗМІ, громадськості робити все можливе, щоб вибори зробити кращими. В тому числі такими розмовами, такими дебатами, такими інформуваннями. Дякую. На цьому завершуємо пряму трансляцію прес-конференції обозрівателя. Дякую, пане Олександре. Дякуємо нашим шановним читачам. Дякую. До побачення.